На каналі Костянтин Грубич вас вітає, власне, Костянтин Грубич. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, не пропускайте нові відео, так як і сьогоднішній ролик. Той, хто сидить на японській дієті вже 10-й день, той буде радий дізнатися, що 10-й день починається просто із скляночки, точніше, із горнятка гарячої запашної чорної кави. Ну, а обід, він абсолютно точно повторює обід четвертого дня. Тобто, треба відварити 3 великі морквини, натерти туди 150 грамів твердого сиру і змішати все це з олійкою і одним сирим яйцем. Можете просто яйце випити. І вечеря. Вечеря на 10-й день – це кілька яблук або інших фруктів на ваш смак. Залишається лише 3 дні, не враховуючи сьогоднішнього 10-го, вже абсолютно незабаром ви порадієте, що ви маєте силу волі, характер, і ви пройшли це випробування під назвою «Японська дієта». Підписуйтеся на канал Костянтин Грубич, і головне – будьте здорові, стрункі і радійте життю!